днів, але поранення отримав 20-го року, коли разом зі своєю сотнею ми пішли на вулицю Інституту. Прийшли туди, і тут побачили, що люди буквально падають біля нас, тобто отримують вогнепальне поранення. Ми разом з хлопцями почали виносити людей з-під вогню, допоміг винести одну людину, потім бачу через дорогу від палацу Жовтневого, люди лежать поранені. Я перейшов до них ближче, присів за щитом, і тут бачу, що повзе людина, прикриваючи щитом, до мене ближче. Я підбіг до неї, впізнав свого сотника Юру Корчука, допоміг його занести в готель «Україна», повернувся назад і бачу, що люди лежать поранені, один з них в синій касі. Ми разом з іншими побратимами підлізли до них ближче, прикрили їх щитами, і тут я отримав вогнепальне поранення в спині. Ну, біль невимовний, пару кроків відповз до дерева, там, де, з того місця, де прострілювався. Попросив інших протестувальників допомогти мені. Вони віднесли мене в готель, і там же мені надали першу медичну допомогу. Звідти відправили в Михайлівський собор. Перев'язали, побачили, що поранення дуже серйозне. Отримав поранення з розривом правої нирки, внутрішня кровотеча. Дуже впав тиск, вони одразу мене перебінтували, поставили капельницю самолобу і відправили в 5-ту лікарню міста Києва. Вже там мені надали професійну допомогу і, дякуючи лікарям, я залишився. Про інших людей. Я бачу, що вони поранені і їм потрібна допомога. Тільки про те, ну, як не парадоксально, страху не було. Тільки думав про те, що треба допомогти. Ті цілі, які ставив перед собою Богдан, ну, вони не виконані. Лише частина з них – це на той час усунення Януковича. Це можна сказати, що єдина мета Майдану, яка добилася. Ну і я радий за людей, оскільки після Майдану вони змінилися. Вони стали набагато кращими, вони, ну, більше патріотизму. Появився волонтерський рух, про який до Майдану, ну, майже не було чути. Зараз майже кожен – це волонтер. Той допомагає армії, той пораненим. Ну, я радий за людей, але, звичайно, мені не подобається, що влада, яка прийшла на крові майданівців, на крові загиблих людей, не виконала ті обіцянки. Вони всі обіцяли краще життя, а до кращого життя ще дуже далеко. І зараз вони прикриваються війною. Через 5 років вони будуть прикриватися чим? Я хочу змін, звичайно, і їх очікую, і вимагаю. Адже і я, і мої друзі, хтось поклав своє життя, хтось своє здоров'я.